Дорогі мої люди, підписники і гості каналу, сьогодні дуже важливий день. Сьогодні? Ні, сьогодні не в тому важливий, що президентом у нашому день народження. Не від цього він важливий. Важливий він того, що сьогодні Тетянин день. Я вас всіх поздоровляю з цим прекраснішим днем. Бажаю всім Тетянам удачі по житті, всього найкраще, щоб у вас все-все получалося завжди. І ваші мрії збувалися найскоріше время. Всього вам найкращого, всього вам хорошого, миру, достатку, любові, затишку, всього-всього-всього, тільки самого найкращого. А ми двигаємося далі. Покажу вам іначе міста. Спасибі за внимание, я з вами був Олександр.